звати Андрій. Я один з засновників майстерні DropMod. Ну і саме клубу DropMod. DropMod – це клуб автомобільної культури. Автомобільна культура, ну, щоб вам стало більше зрозуміло, давайте краще до мотокультури спочатку прийдемо, тому що в мотоциклах багато людей знають, що є там якісь бобри, кафірейсери. Так само і в автівках. Є дуже багато направлень, дуже багато стилей. Починаючи з хот-родів, закінчуючи самим молодим стилем – це стенс. Ми тут, в нашій майстерні, проводимо тематичні вечори, розповідаємо про культуру взагалі, про стилі, презентуємо тут автівки, які ми робимо. DropMod – це, не знаю, це наше життя з Максом. Це автівки, це тусовка, це культура, це люди, це наші друзі, це наші жінки, це все DropMod. Це наші автівки, це наше життя. Я пішов вчитися в торгово-економічний університет на дуже складну спеціальність – менеджмент зовнішньої економічної діяльності. Тобто я розумію таке Incoterms, інвойси та все інше, але жодного разу не працював за призначенням. З 2004 року ми з хлопцями об'єдналися та вирішили робити автівки крутішими на той час. Ми з моїм другом уклали угоди з німцями, а саме це був Zeidel Tuning та Oettinger. З цими двома виробниками ми почали співпрацювати в Україні. Але, ви знаєте, ну, коли тобі 18 років, ще не так розумієш, що такі бізнес-процеси і як це. Звичайно, хотілося робити круті речі, круті автівки. От, і через декілька років все це переросло в те, що наше тюнінг-ательє просто стало робити сигналізації та тонувати вікна, і ми, ну, з другом просто пішли звідти. Це був бізнес по постачанню констоварів та побутової хімії. Саме там я пропрацював майже 5 років. Все-таки все стало добре, в мене вже працювало 5 чоловік, і бізнес приносив якісь гроші. Це пройшло, мабуть, 4 чи 5 років, і я зрозумів, що я знову займаюся не своєю справою. Саме в той момент, коли через 4-5 років все почало працювати. Почав працювати інтернет-магазин, в мене вже були водії, вже були машини, тобто, і був непоганий досить заробіток. Але я просинався і розумів, що я йду на роботу і займаюся не тим, чим хочу. Вітаю, мене звати Максим. Я один із засновників клубу DropMod і майстерні DropMod. Займаюся улюбленою справою, справою свого життя. Відчуваю кайф і насолоджуюсь кожним днем, який я проводжу тут. Все починалося, якщо це зв'язано з автомобілями, це починалося ще з дитинства. А якщо професійно, то я вивчився на архітектора. Зовсім не жалкую, що вивчався на архітектора, бо ця професія мені допомагає і навіть з автомобілями кожен день. В магазині електроніки. Потім я зрозумів, що це зовсім не те, що мені подобається. Треба все-таки займатися улюбленою справою, а улюблена справа, як я казав, це автомобілі. Я пішов працювати на роботу, яка зв'язана з автомобілями, у малярний цех. Збирав автомобілі, коли їх фарбували. І потім вже DropMod Workshop. Це те, заради чого ти живеш. І неважливо, як воно виходить у грошовому еквіваленті, скажімо так. Важливо, як воно в тобі живе, як воно розвивається, яку енергію воно тобі дає, і задоволення є від цього чи ні. Тому що на бізнес можна, ну, заробити гроші можна абсолютно у всьому. Тут, знову ж таки, не було моделі бізнесу. Це була початкова модель улюбленої справи. Щоб зрозуміти, чим займатися, по-перше, треба мріяти. Треба зрозуміти себе. Треба любити свої хобі. Якщо у вас немає хобі, ну, не знаю, що вам порадити, мабуть, зверніться до своїх батьків. Батьки вам підкажуть, що вам в дитинстві подобалося. Подобалося, може, щось збирати, чи малювати, чи ще щось. І це саме
я на 100% впевнений, що це є ваша улюблена справа. Мені з дитинства подобалися автомобілі. Я з дитинства збирав модельки, якісь журнали. Мені в спадок достається автомобіль, саме Жигулі. Я розумію одразу, що з ним треба робити, але є така проблема, що робити старий радянський автомобіль десь на СТО чи в когось це неможливо. Навіть якщо ти знаходиш якогось діда, який сидить у гаражах десь, приходиш до того діда і кажеш: «Діду, слухай, а зроби мені так, щоб, не знаю, підвіска була на 12 сантиметрів коротше». Він: «Що? Що ти мені таке верзеш? А ну геть звідси». От, і ти розумієш, що на таке треба тільки робити самому. У той самий час ми знайомилися з моїм напарником Максом, і перші кроки робили самі. І я розумію, що не так все погано. У мене хоч і розвиті руки з дупи, але вони були золоті.